І до подій у зоні АТО. За добу військові зафіксували 60 ворожих провокацій. Це на третину менше, ніж учора. Одночас вогонь, як і раніше, інтенсивний по всій лінії фронту, кажуть у штабі. Найпекельніше біля Авдіївки, де бойовики намагаються витіснити військових із промзони. Загиблих бійців на передовій немає, але двох поранено. У противника втрати істотніші. До двох донецьких лікарень доставлено 14 загиблих та 19 поранених окупантів зі складу одразу трьох ворожих угруповань, так званої першої, третьої та сотої окремих мотострілецьких бригад 1-го армійського корпусу банда формування ДНР.